Народний депутат України Олександр Качура розповів, що за перше півріччя на державному підприємстві Ліси України відбулося зростання на 100% рентабельності та чистого прибутку. Так, чистий дохід зріс із 795 мільйонів гривень до 1 мільярда 600 мільйонів гривень. Відтак, попри окрему критику, запроваджена Юрієм Болоховицем та його командою управлінська модель дала значне зростання галузі. Це один із прикладів успішної. Трансформацію, яку необхідно продовжувати та довести до кінця, наголосив народний обранець. Однак у профільному міністерстві на чолі з Русланом Стрільцем чомусь вирішили, що реформу продовжувати не обов'язково. Також не обов'язково виконувати указ президента та рішення РНБО. Тож надіслав офіційне депутатське звернення прем'єр-міністру України з цього приводу створення робочих місць та додаткові надходження до бюджету вкрай необхідні нам зараз для підтримки збройних сил, які героїчно відвоюють кожен метр нашої землі. Під час війни державний бюджет не має втрачати жодної копійки у парламенті. Я представляю сумщину. Наш регіон підтримує продовження реформи. Я спілкувався про це з головами громад, місцевими депутатами. Люди на місцях розуміють важливість трансформації лісової галузі. Єдині вимоги збереження податків у місцеві бюджети, робочих місць та покращення догляду за лісами. Ці запобіжники обов'язково мають бути у законопроєкті, який президент доручив розробити уряду.